Привіт, привіт! Вибір – це завжди важко для дорослих, а для малюків – тим більш. Як тут обрати, якщо вони обидві такі класні? А наступна дівчинка зараз снідає. Вийде гарником, і поки що вона веселить оточуючих та декого тягне до музики. Ого, така мала вже непогано грає. А наступний малий настільки самостійний, що сам татка годує. А якщо іще й готувати почне, то буде всій сім'ї гарна підтримка. Далі рубрика «Чотири лапи». Запрошую до перегляду. Привіт, таке мої любі! Чи любите ви з тваринками бавитися? Якщо так, то ви знаєте, як це весело. Напевно, це якийсь собачий шаманський танець, щоб хазяїн скоріше погодував. А от котик вирішив піти іншим шляхом. Бракує приятелів, які визволить із ув'язнення. А наступні герої грають в царя гори. Може, поки що песик виграє, а Делта знайшов дуже дивовижну машину та намагається з нею погратися. Напевнося за боконом котику на цілий день. А ми маємо бігти далі, бо на нас чекає спортивна рубрика. Привіт, спортсмени! Сьогодні ми розпочнемо з дуже незвичайних тренувань. Вам сподобається, гарантую! Ну що я казав, схоже на цих людей гравітація не діє. А якщо ви шукали зимові розваги, то нам є що вам запропонувати. Класно проводити час можна в будь-яку пору року. Згодні? Та чи знали ви, що точні науки теж можуть допомогти в спорті? Цей хлопець добре вчив геометрію в школі і знає, під яким кутом м'ячика треба кинути. А ось як тренуються майстри. Спостерігати цікаво. Ну, а далі на вас чекають фейли тих, кому не пощастило стати спортсменами. На все добре! Привіт, друзі!
друзі, сподіваюсь, ви ще не втомились, бо у нас попереду ще чимало веселого. Тож, 3, 2, 1, поїхали! Головне, переконайтеся, що в кінці траси немає столу і все буде добре. Та коли втомились від розваг, можна полежати в гамаку. На жаль, залізти на нього буває непросто, а втриматись ще важче. Наступний герой збирає іграшку для малюка. Напевно, не слід йому це більше робити. Може малюк сам краще впорається? Та для хлопчиків дитинство ніколи не закінчується. Ех, в дитинстві кататися було, напевно, набагато простіше. Це все на сьогодні. Дякую за увагу. Щасти вам, друзі!